20 жовтня у світі відзначають День боротьби з раком молочної залози. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно діагностується близько 1 мільйона нових випадків цього захворювання. З них 16,5 тисяч – в Україні. За останні 20 років рівень захворюваності зріс на 30%. Приблизно кожні 35 хвилин одній жінці в Україні діагностують рак молочної залози. І щогодини одна пацієнтка помирає від цієї хвороби. Чому маємо таку статистику? Як запобігти хворобі та де пройти діагностику у Дніпрі? Дізнаємося від гості моєї студії сьогодні. Це завідувачка відділенням екстреної акушерсько-гінекологічної допомоги регіонального медичного центру родинного здоров'я Юлія Капран. Пані Юлія, рада вас бачити. Вітаю. Дякую, вітаю, дякую за запрошення. Ви чули, знаєте статистику, от з чим пов'язане її щорічне зростання? Жінки стали частіше хворіти чи все ж частіше проходити обстеження? Знаєте, на це питання можна відповісти наступним чином, що в мене є для вас дві новини. Одна гарна, інша погана. Почнемо з поганої. Давайте з поганої, щоб потім була така насолода. Захворювання на рак молочної залози, вона дійсно зростає. Зростає за рахунок збільшення кількості випадків. Якщо дивитись у бюлетені Національного канцер-реєстру, то ми бачимо, що рак молочної залози займає перше місце по поширеності з онкологічних захворювань у жінок. Як ми вже чули, це, якщо це цифри і факти, у однієї з 8 жінок діагностується рак молочної залози, кожні 30 хвилин ставиться цей діагноз, і кожні 90 хвилин жінка помирає від цього. Пов'язане це з екологічними і, мабуть, поведінковими факторами. Що я маю на увазі? Це, на жаль, неправильний спосіб життя, це неправильне харчування, це низька фізична активність, що призводить до ожиріння, це тютюнопаління, це вживання алкоголю. І такий фактор, в якому перебувають ці наші жінки, це хронічний стрес, який знижує імунну систему жінки і сприяє не лише виникненню раку молочної залози, але й всім іншим захворюванням. Проте є гарна новина, що цей показник став вищим за рахунок того, що сучасні методи діагностики, такі як мамографія, допомагають нам виявити це захворювання на ранніх стадіях. І, звісно, за рахунок цього зросла ця цифра. Але, знову ж таки, якщо ми виявляємо на ранній стадії це захворювання, ми маємо ефект повного вилікування цієї хвороби. А от у якому віці жінки хворіють найчастіше? Це молоді жінки переважно чи люди старшого віку? Ви знаєте, частіше, звісно, звертаються люди більш старшого віку. Тобто це жінки після 50 років. Тому що віковий фактор є вагомим і важливим. Тобто із зростанням віку у нас збільшується ризик виникнення цього захворювання. Проте експерти, вони переживають з цього приводу, тому що вони відслідковують тенденцію до збільшення так званого молодого раку до 50 років. З кожним роком на 1,5-2% ці випадки вони збільшуються. Але все ж таки залишається невеликою частиною серед усього раку. Як ви думаєте, з чим все ж пов'язаний той фактор, що рак в Україні і в світі молодше? Це все ж таки екологічні поведінкові фактори, тому що все те, що відбувається зараз, тобто це недбале ставлення до власного здоров'я, це тютюнопаління, звички, низька фізична активність. І основне зараз, ну, що стосовно України, це стрес. Ось саме це все призводить до цих захворювань. І, напевно, ось відсутність цієї звички вчасно і регулярно проходити профілактичні огляди. Якщо говорити про українців, то, на жаль, це так. Ми вважаємо, що якщо в нас нічого не турбує, то нікуди не потрібно ходити. Скажіть, пані Юлія, які симптоми цього захворювання, от на що має звернути увагу жінка, на які тривожні дзвіночки, щоб негайно піти до лікаря і обстежитися? Ну, симптоми раку, дивіться, найчастіше те, що ми можемо побачити, відчути, це утворення, яке ми можемо пропальпувати в молочній залозі, яке відрізняється від тканини іншої. Це певна асиметрія. Якщо ми побачили, що раптово одна молочна залоза збільшилась за розміром, ми звертаємо увагу на шкіру, почервоніння, набряк. Є така специфічна, називається вона апельсинова кірка, тобто це локальне потовщення шкіри.
Це все такі червоні пропорції, ми маємо негайно бігти до фахівця, бігти до лікаря. Також звертаємо увагу на частину сосків, вони не мають бути втягнуті, вони мають бути чіткої форми, не має бути звідти виділень. І не забуваємо про пахову область, тому що лімфатичні вузли можуть бути теж збільшені, тому це теж такий маячок, що треба звертатись за допомогою. Тобто жінка може самостійно виявити це новоутворення у себе під час самообстеження, я правильно розумію? Звісно, так. І взагалі має кожна жінка з 18 років, ну, по-перше, вона має бути інформована у школі, в інституті, лікарем, вона має бути інформована про ці фактори поведінкові, да, які підвищують її ризики. По-друге, вона з 20 років має бути навчена цій методиці самообстеження і раз на місяць. Але ж в школі цьому не вчать. На жаль, цьому не вчать, але ну, от, з того, що я прагну це популяризувати, поки що, звісно, не вдається, не лишається на це зараз часу, це дуже важливо, тому що це має бути, знаєте, як почистив зуби, так само раз на місяць, на 7-14 день ти проводиш цю методику самообстеження. Зараз дуже багато доступу, да, в інтернеті, ми можемо побачити ролики, як це саме правильно зробити. Але це не виключає, звісно, що огляди клінічні у фахівців. Ви, до речі, ще й дитячий лікар-гінеколог, також цікаво просто дізнатися, зрозуміти для себе, з якого віку дівчинку треба показувати такому фахівцю. В 6-7 років треба провести оглянути, так, в 3 роки, в 6-7 років, і спочатку менструації треба теж провести огляд, а далі, звісно, що за показниками. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів, деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Чи правда, що ризик захворіти на рак грудей вище, якщо жінка не народжувала дітей? Так, ви знаєте, дійсно існує такий репродуктивний фактор, якщо жінка не народжувала, якщо жінка народила першу дитину після 30 років, якщо вона не годувала груддю, то вона має більш підвищений ризик до розвитку раку молочної залози. Наступне запитання. Грудні імпланти викликають рак молочної залози? Які ризики для жінки після їх встановлення? Це питання дуже часто запитують. Ні. Імпланти, вони не викликають рак молочної залози. Це вже доказано, це перевірено фахівцями, але вони можуть ускладнити скринінг. Тобто вони можуть не показати, на мамографії можна не побачити повністю структуру молочної залози, але це ситуативно вирішується там з мамологом, онкологом-мамологом з приводу до обстеження. І ще одне запитання. Чи пов'язані протизаплідні таблетки з раком молочної залози? Сучасні методи контрацепції, вони дещо підвищують ризик розвитку раку молочної залози, приблизно це на 1,4%, якщо приймати їх більше 10 років безперервно. Але якщо зрівняти, то якщо жінка не приймає оральних контрацептивів та курить, вона має однакові ризики. Такі ж саме підвищені раку молочної залози. І ще одне запитання маємо. Чи можна вилікувати рак молочної залози без операції? Я зараз обстежуюся, є підозра на рак грудей. Може, є інші методи, щоб не оперуватися? Стандартом лікування раку молочної залози все одно є хірургічне лікування. Все залежить індивідуально. Від стадії, типу, я думаю, що ваш фахівець кращим чином буде знати, як кращим чином вам це зробити. Напевно, операція, пані Юлія, це те, що найбільше турбує наших жінок, особливо жінок молодого віку, які переймаються, як буде виглядати їхнє тіло після видалення пухлини. От наскільки все критично, чи варто цього боятися, і що би ви хотіли сказати, порадити таким жінкам? Ви знаєте, ну, по-перше, все ж таки я за профілактику, тому що хочу наголосити, що рак молочної залози – це той рак, який можна вилікувати при ранній діагностиці. І зараз є як сучасні методи діагностики, так і є сучасні методи лікування та реконструктивні операції, які допомагають зробити це взагалі непомітним. Тому хвилюватися за це не потрібно, потрібно довіряти лікарю і робити все, що він… Ну, а все ж пластика, хірургічна пластика після проведення такого оперативного втручання з видалення пухлини, вона можлива? Звісно, проводяться реконструкції, і навіть можна не помітити цієї операції, патології, яка була так патологічна. Вчасно діагностований рак, ви сказали, виліковується. А чи виліковується він на другій, третій стадії, якщо говорити про рак молочної залози? Який тут прогрес є у медицині?
Ви знаєте, він виліковується, і сучасні методи лікування, вони допомагають дуже подовжити життя і якісне життя. Я не можу сказати прям вилікуваність, да, на більш пізніх стадіях, але вони можуть допомогти якісно продовжити життя. І ще одна небезпечна хвороба, яку важливо вчасно діагностувати, це рак шийки матки, яку маємо тут статистику. Ну, рак шийки матки – це найпоширеніший так рак серед жінок. Всесвітня організація здоров'я каже, що щорічно діагностується близько 600 тисяч таких випадків. Якщо говорити про Україну, то щорічно в Україні фіксується 4 тисячі випадків раку шийки матки. І, на жаль, 2 тисячі з них, жінки помирають. Якщо брати таблицю, так, то першим місцем у нас буде рак молочної залози, і рак шийки матки буде на четвертому місці. Але, знов ж таки, це той рак, який так само можна попередити. До нього можна не дійти і можна їм не захворіти. Які основні причини виникнення цієї хвороби? Основним причиною виникнення цієї хвороби є вірус папіломи людини, тобто це інфікування цим вірусом. Хочу пояснити, щоб було зрозуміло, простими словами, що вірус папіломи людини, він існує дуже багато років. І ми стикаємося з ним усі. Якщо згадати дитинство, то ми всі знаємо бородавки, які нам виводили мами та бабусі, і це теж є, да, продуктом роботи цього вірусу папіломи людини. Я думаю, що ви звертали увагу на жінок, чоловіків, у яких є такі потовщення, видовження на шиї, це такі папіломки, і це теж є продуктом роботи цих вірусів. Відомо близько 200 штамів, частина з них, вона абсолютно безпечна, не викликає нічого такого поганого і страшного, і є 12 штамів, які є високоонкогенними. Якщо говорити про рак шийки матки, то є типи 16 і 18, які доказано викликає рак шийки матки. Але чи означає це, що жінка 100% захворіє, якщо у неї виявлено цей генотип? 100% ні. Дивіться, ми всі зустрічаємось, кожен з нас практично, да, і чоловіки зустрічаються з цим вірусом. Але наша імунна система здатна його з нашого організму прибрати. Тобто він заходить до нас і через деякий час він елімінується з організму. Лише в окремих випадках, коли він довго залишається там, плюс жінка не ходить на профілактичні огляди, не тестується на ВПЛ, не здає цитологічні мазочки на передракові зміни в шийці матці, то ось ці зміни, вони починають бути атиповими і доходять, звісно, на жаль, до стадії раку. Але хочу наголосити, що між цими стадіями проходить не місяць, не два, це роки. І, на жаль, ці роки жінки дуже часто нікуди втрачають цей важливий час і не ходять. Так. 10 міфів про це захворювання, про яке ми зараз з вами говоримо, які б ви хотіли розвіяти чи спростувати? Ну, давайте я спробую. Перший міф – це те, що все ж таки всі думають, якщо він має вірус папіломи людини, 100% він захворіє на рак шийки матки. Ні, це не так. Як я казала, він елімінується з організму. Другий міф, що на це захворювання хворіють переважно літні жінки. Хочу наголосити, що це захворювання, воно саме жінок репродуктивного віку. Тобто це 35-45 років. Є міф того, що рак має боліти. От рак має боліти і все. Якщо нічого не болить, я нікуди не йду. Я здорова. Так, я здорова. На жаль, коли рак шийки матки вже болить, то це не вилікована стадія, тому що він ніяк не турбує. Цей процес проходить дуже тихо, ніяк себе не проявляючи. І помітити це можна лише на профілактичних оглядах. Є міф, що його не можна попередити. Його можна попередити. Це перша вакцинація і, знову ж таки, скринінги, на які ми маємо ходити. Що стосується того, що якщо ми не живемо статевим життям, ми теж не можемо інфікуватися. Вірус папіломи людини – це той вірус, який ми можемо при контакті теж захворіти. І є люди, які не живуть статевим життям та теж можуть інфікуватися. І від матері до дитини він може передатися? Контактно, безумовно, шкіра до шкіри. Не знаю, що таке. Міф, що презерватив він не пропускає вірус папіломи людини і на 100% захищає. Ні, він захищає лише на 70%, плюс до того, знову ж таки, контакт шкіра-шкіра. І от ви згадали про вакцинацію від вірусу папіломи людини. Наскільки мені відомо, вона не входить до календаря обов'язкових щеплень, так і робиться за бажанням батьків.
в країнах, да, з високою такою соціальною відповідальністю, ці вакцинації є 100% обов'язковими. І вони не мають таких проблем, які маємо ви. Але зараз ми розказуємо, так, ми це популяризуємо, що є вакцини, які дійсно можуть попередити, і вакцинуються дівчатка та й хлопці в 9-13 років. Бажано це робити до початку статевого життя. Але, в принципі, це можливо і пізніше, якби там попереднім тестингом. Існують три види вакцини, які, тобто одна вакцина, вона в собі тримає лише 16-18 штам, одна вакцина тримає 4 штами і знижує на 70% ризик розвитку раку шийки матки, і 9-валентна вакцина, вона знижує на 90% виникнення цього захворювання. Я думаю, що це все-таки варте уваги і варте того, щоб звернутись і провакцинуватись. Ви мама двох дітей, я знаю, чи плануєте ви їх вакцинувати від цього вірусу? Так, моїй дитині 11 років, і ми вже провели вакцинацію. І ще одне запитання, пані Юлія, це те, що нас теж часто запитують наші глядачі, чи можлива вагітність при раку шийки матки? Ой, тут знов ж таки про профілактику. Жінка має планувати свою вагітність, мати чіткий план і бути впевненою, що вона здорова. Це перше. На жаль, ми стикаємось з такими випадками, коли вони приходять до нас і вже є факт. Це дуже складний, да, такий момент, і він потребує такого мультидисциплінарного підходу, де грає роль і акушер-гінеколог, і онколог, і інші фахівці, тому що все залежить від терміну вагітності, від стадії, можливо, як і лікування після пологів, так і, можливо, переривання, на жаль, вагітності і лікування. Тобто тут все зважується суто індивідуально. І все ж можуть бути рекомендації виносити цю дитину, так? Безумовно, є, так. Є рекомендації виносити і почати лікування одразу, як швидше після пологів. І тут, напевно, важливо акцентувати на тому, що онкопатологію важливо не тільки вчасно діагностувати, а важливо в першу чергу вчасно профілактувати, так? От на чому би ви тут акцентували і що би порадили жінкам, свідомим жінкам, які дійсно дбають про своє здоров'я? Я б порадила ходити, я називаю це техогляди, обов'язково звертатися до лікаря, ходити до акушер-гінеколога. Якщо, щоб було зрозуміло, кому що робити згідно віку. Якщо до 35 років, да, жінці 35 років, то вона не має робити скринінги і робити мамографію. Але вона обов'язково робить самообстеження, вона ходить до лікаря, який робить її клінічне обстеження і при необхідності робить ультразвукову діагностику молочних залоз. В той час лікар має виявити, чи є фактори спадкові, підвищені фактори. Якщо вони такі маються, то жінка має робити один раз на рік або на 2 роки, це вирішується знову ж таки з лікарем, робити мамографію. Якщо беремо проміжок 35-40 років, кожна жінка має піти на мамографію, зробити її та вияснити, якої структури, якої щільності в неї молочна залоза. Тому що є певні стани, є певна щільність молочної залози, які теж підвищує ризики. І тут знов ми робимо індивідуальний графік цих обстежень. Тобто ось у цьому віці одного огляду гінеколога буде недостатньо? Недостатньо. І якщо жінці вже 50-60-69 років, раз на 2 роки, вона теж обов'язково ходить на мамографію. Що стосується скринінгу раку шийки матки, це щорічний огляд з цитологічним, да, ПАП-тестом рідкісної цитології, з тестуванням на ВПЛ у лікаря-акушера-гінеколога. В залежності від результату ці прийоми можуть бути частіше, але не рідше, ніж раз на рік. Дякую вам за вичерпні відповіді, дякую за корисну інформацію, але так як ви у нашій студії сьогодні вперше, не можу вас відпустити без бліц, поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Як ви дбаєте про своє жіноче здоров'я? Я лікар-акушер-гінеколог, і безумовно я розумію важливість цих профілактичних оглядів. Я, звісно, що ходжу до гінекологів, до своїх колег, роблю ці скринінги. І завжди кажу своїм пацієнтам, що ви маєте дбати про своє жіноче здоров'я. Тому що вони завжди кажуть, що в мене діти, в мене робота, в мене чоловік. Бо якщо ви про нього не подбаєте, ви вже, да, на жаль, там не зможете дбати про них. Тому піклування про себе надважливе.
в нашому житті. І щодо піклування про ментальне здоров'я, що ви робите, коли вам сумно? Чи є у вас якийсь свій особистий рецепт релаксу та перезавантаження? Ну, я тримаю завжди психологічну таку рівновагу, робота непроста. Мене надихає моя сім'я. Сум вона розганяє дуже швидко і своїми справами, і своїми проблемами, і своєю радістю. В ці моменти дуже часто я згадую незламність наших українців, нашої країни. Я думаю про наших героїв, які боронять нашу страну, і тоді розумієш, що ти надихаєшся, і ти розумієш, що ти не можеш зупинитись, сумувати, ти маєш щось робити. Робити щось корисне для сім'ї, для себе і для інших жінок. Тому немає часу для суму. А від чого ви особисто найбільше отримуєте задоволення? Знаєте, мені, напевно, пощастило, тому що я їду на роботу, я отримую дійсно від цього задоволення. Той момент, коли ти прооперував, вилікував жінку, вона зі словами вдячності, або навіть без слів вдячності, ти сам для себе розумієш, що ти це зробив, ну, викликає в мене неабияку радість і захоплення. З того, що, не знаю, мабуть, в мене є молоді лікарі-інтерни, які хочуть бути лікарями. Мене це дуже надихає, мене це дуже захоплює, мені хочеться чимось з ними поділитися. Тому, якби мене, знаєте, так, професія моя мене захоплює повністю. А хобі якесь у вас є додатково в житті? Ой, хобі моїх дітей, тому що часу, на жаль, не так багато, але раніше я співала. І зараз в мене така є антистресова таблетка, оці золоті часи, коли я їду співаєте. За кермом, я співаю. На роботу я їду, співаю, з роботи. На роботі не співаю? На роботі не співаю, хоча іноді в операційній може бути. Це от мене і налаштовує, і зосереджує, і знімає стрес. І найголовніше – цей момент, коли переключаю з роботи на сім'ю і навпаки. До речі, чи вдається вам поєднувати материнство з кар'єрою? Як ви знаходите на все час, як все встигаєте? Ви знаєте, це дуже такий складний виклик поєднати це, але я намагаюсь знаходити той баланс, тому що ці два аспекти мого життя, вони дуже важливі для мене. І, мабуть, я кажу, що я беру не кількістю, а якістю того часу. Намагаюсь на роботі працювати, але коли я приходжу додому, то я віддаю всю свою увагу своїм дітям, якщо це вихідні. По можливості, звісно, що ми плануємо кудись поїхати, зробити те, що вони хочуть. І я дуже вдячна їм, що вони розуміють важливість моєї професії, не ображаються на мене і підтримують. Ну і останнє запитання. Які ваші плани на майбутнє в професії? Наскільки вони амбітні? Ну, звісно, що хочеться розвиватися професійно надалі, підвищувати свої навички, але після нашого з вами розмови я все ж таки згадала про свою основну якби мрію, яку я завжди відкладаю. Мені хочеться бути, знаєте, таким ментором, як для жінок, для підлітків, інформувати, розповідати. І найголовніше, зрозумілою мовою, щоб гінекологія, вона була, знаєте, без страху, щоб вона була зрозуміла, щоб жінки почали ходити до гінеколога. Ну, знаєте, як от до психолога зараз модно ходити. От нехай так до гінеколога теж буде модно ходити, буде спокійно, і жінка буде знати, що, як і коли потрібно. І так само, можливо, ментором для молодих фахівців, молодих лікарів, щоб вони все ж таки не розгубили ту жагу до лікування, щоб вони мотивувались якимось, да, таким моїм, можливо, прикладом, щоб це було зрозуміло, розказано для них. Дуже дякую вам за цю розмову, дякую за бліц, за оптимізм, з яким ви сьогодні дякую. Завітали до нашої студії. А я нагадаю, завідувачка відділення екстреної акушерсько-гінекологічної допомоги регіонального медичного центру родинного здоров'я Юлія Капран була гостею моєї студії сьогодні. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».